Народжувались вірші і унікальні напої, і дивовижні сири. Тут готують ковбасу, яку українець не вважав би ковбасою в жодному разі. Тут люблять млинці і гречаники, але з особливими начинками. Тут досі готують улюблену страву завойовника англійського трону. Тут делікатеси ростуть в морській воді у сітках. Тут говорять французькою, але це особлива Франція. У Нормандії свій власний смак. Світового рівня представляє. Відкрий світ яскравих вражень. По-перше, чому тут Нормандія? А тому, що в цих маленьких бухточках на півночі Франції, починаючи з 9 століття, зимували із своїми бойовими кораблями-дракарами вікінги. Вони ж варяги, вони ж нормани, так їх називають у Західній Європі. В 911 році король франків Карл III Простуватий дарував титул герцога нормандського Гарольду Пішоходу. Знаєте, чому він був пішоходом? Тому що він був такий здоровенний і важкий, що жоден кінь не міг його носити, і Гарольд змушений був ходити пішки. От з цього пішохода починається Нормандська династія і починається, власне, Нормандія. Знайомство з Нормандією, як на мене, краще за все починати з ринку. Причому не з великого ринку великого міста, а з маленького містечка на зразок старовинного Сан-П'єр-Сюр-Дії. Ринок один раз на тиждень, але атмосфера тут абсолютно унікальна. По-перше, тут можна знайти буквально все – від сирника і до живої гуски. По-друге, тут просто неба готують таку смакоту, що слинки течуть. І по-третє, саме тут найкраще місце, щоб здійснити перше знайомство з головними продуктами Нормандії. Спасибо. Бонжур, мадам. Найголовніші напої Нормандії. Вин тут нема. Тут не росте виноград, занадто холодно. Але є сидр з груш, називається пуаре, є яблучний сидр і є... Що таке помо? Це аперитив. Це суміш кальвадосу і яблучного соку. Тоді давайте один сидр, один пуаре і один помо. Унікальна місцева ковбаса. Називається вона андуї. Це ковбаса, яка робиться з свинячих кишок, які набиваються в свинячу кишку. Але це місцевий делікатес. Он, бачите? Трохи сала, кишки, шлунок свинячий знов-таки. За класикою це ще й має бути в свинячій обов'язково кишці. От бачите, вона зморшкувата. Якби вона була зовсім гладенька, це була б яловича кишка. А так видно, що вона свиняча. В домашніх фермерських умовах справжня андуй готується місяць. В індустріальних умовах вона готується впродовж 3 днів. Все. Ось це різниця, за якою полюють тут на ринках. Це камамбер, це сир з історією. Наприкінці 18 століття, неподалік звідси, біля містечка Камамбер або селища Камамбер, жила дівчина на ім'я Марі Арель. І коли почалася Велика Французька революція, до неї в двері постукався священник з міста Прі, як потім з'ясувалось, щоб вона його сховала. І вона дійсно дала йому притулок і в такий спосіб врятувала йому життя. На подяку за те, що вона врятувала йому життя, він навчив її робити сир, так, як його робили в місті Брі. Але Марія Рель була хитріша. Вона поєднала 2 рецепти сирів. Один – той, який з дитинства робила вона, а другий – той, який навчив її робити священник з міста Брі. І так вийшов чудовий, м'який
надзвичайно ароматний сир, який називається камамбер. В 19 столітті він постачався до столу Наполеона III, і, власне, Наполеон III і дав йому цю назву. А ще одна людина, яка дуже вплинула на його історію, це інженер Рідель. Він вигадав оцю коробку, дерев'яну коробку. І завдяки цій коробці сир тепер міг постачатися з кінця 19 століття навіть і в Америку, де він став дуже популярним. Зараз скуштуємо. Кремовий, м'який, дуже ароматний. Три найкращі сири Франції. Камамбер, Ліваро і Понт-Лівек. І всі виробляються тут, в Нормандії. Ця ферма і сироварня 16 століття. Але той унікальний сир, який вони варять, він вдвічі старший. Йому вже майже 900 років. Виробники сиру – народ хитрий. Всередину не пускають нікого. Там секретне виробництво, там дотримання абсолютних санітарних норм, але віконця зробили в кожен цех. Так що на всі процеси можна подивитися. Ферма Сан-Іполіт може одна з останніх, де зберігається правильне фермерське, абсолютно ручне виробництво сиру. Тут навіть грудочки сиру в діжці подрібнюють руками, без всяких механізмів. Взагалі секретів тут безліч. Перше – власне молоко. Нормандські корови мають молоко особливої якості. Там дуже багато протеїну і дуже багато казеїну. Саме це і забезпечує цю особливу в'язкість сирної маси. Далі. Процес сироваріння починається негайно після видоювання. 50 метрів від ферми до сироварного цеху. А ось тут зріє сир Понт-Лєвек. Це один з найстаріших відомих у Франції сирів. Ще наприкінці 11 століття він згадується у літописах ченців. Він квадратної форми, і він ніколи не промивається, тому на поверхні у нього залишається оця білява пліснява, цей благородний шар грибків. От саме він і забезпечує особливий смак сиру. І визріває Понт-Лєвек значно коротший час, ніж Ліваро. Ліваро – 5-7 тижнів. Понт-Лєвек – 2 тижні, 3 тижні, до 5. Двотижневий сир – він майже білий на розріз. І майже без запаху – 5-тижневий. Він стає трохи жовтуватим, і в нього з'являється присмак горіху. Ось Ліваро, ось Понт-Лєвек. Бачите, оцей оранжевий колір і така промита гладка шкоринка. У нього є ще одна особливість. Щоб сир не просідав, його обмотують морською тростиною. 5 рядочків, так само, як і на погонах у полковника французької армії. Тому цей сир ще часто називають полковником. Це дійсно полковник, найвищий ранг. А ось Ліваро. Він білий, бачите, він не промитий. І шкоринка трохи така шершава. Ось цей пліснявий наліт – основа його смаку. Ніколи не відрізайте шкоринку з французьких сирів. Ось він який, Ліваро. Трохи жовтуватий, з дірочками. Його не випадково називають полковником. Це такий смак найвищого гатунку, найвищого чину. Шкода лише, що цей справжній смак справжніх нормандських сирів можна відчути лише тут, в Нормандії. Один день транспортування, кілька днів холодильника, смак вже стане зовсім іншим. Можливо, він не стане гіршим, але він стане не таким, як тут. В цій чудовій атмосфері. Це один із справжніх смаків Нормандії. В
каві, як і в історії, французи цінують і шукають емоції і благородство. В історії є гіркуватий присмак кави, в каві – присмак сторіч історії. Ми пізнаємо світ на смак разом із кавою «Жардін». «Жардін» – кожен смак неповторний. Бонжур, мадам. Чудова бабуся, тиха річка, маленький млин. Ось тут, біля млина, будемо вчитися готувати млинці по-нормандськи. Ще 2 роки тому Венсан був слюсарем, але захотів робити млинці. Пішов на курси, вчився рівно тиждень. Рік тому в кредит придбав оцей ресторанчик і почав нове життя. Зараз Венсан. Hello. Bonjour, Венсан. Bienvenue. Merci. Зараз Венсан навчить нас, що для цього треба. Як на мене, все дуже просто. Одразу трохи солі. Hello. Водичка. І la farine. І борошна. Гречаня, підкреслю. Un peu plus. Трохи більше борошна. І ретельно його вимішуємо. Поки що все просто. Voilà, notre pâte est prête. C'est déjà fait? Oui. Це готове тісто. Mais c'est pas prêt pour faire les galettes. On va la laisser reposer jusqu'à demain. Ось важлива деталь. Оце тісто так от дуже просто зроблено, приблизно такої консистенції, треба залишити на 1 добу в холодильнику. Воно має відпочити, тоді воно дозріє. Якщо воно буде після цієї ночі в холодильнику занадто густе, ви його просто розводите водою до тієї консистенції, яка є нормальною для нормальних млинців. І все. Ось такого вигляду набуде тісто наступного дня. Тепер воно готове до смаження млинців. Ça s'appelle le sarrasin. Sarrasin. По-французьки гречка – це sarrasin. C'est la galette qui est la plus consommée en France. Зараз зробимо перший рецепт. Це типово для Франції. Тобто галет разом з сиром, з шинкою і з яєчком. Називається він галет комплет. Комплет. Все бо. Tout dedans. Тобто там всередині все. On a besoin d'une crêpière. Oui. Ось ця штука, вона називається креп'єр. Тобто млинниця, назвемо її так. Вона має бути розігріта до 200 градусів. Якщо немає її, то беремо звичайну пательню для млинців. Ніякої різниці. Тісто виливається. On prend le roselle. Ça s'appelle le roselle. Le roselle. Ось таку дощечку, яка називається le roselle. Ось цією розеллю воно акуратненько розрівнюється. Voilà notre galette. On met un peu de beurre salé dessus. Ага. Трохи згори змащується розтопленим маслом солоним. Яєчко. Яєчко безпосередньо всередину на млинець. Білок теж трохи розрівнюється по всій поверхні млинця. On prend du fromage râpé. Тепер тертий сир. Чим він гостріший, тим краще. Voilà. Et notre tranche de jambon blanc. І шинка. А, отак. Розривається, вкривається яєчко. Згори ще трохи сиру. І тепер очікуємо 2-3 хвилинки, не більше. Тепер млинчик загортається. Ось бачите, він дійсно зсередини такий хрусткий і трохи коричневий. Ап. Щоб трохи його підсмажити, додається знов-таки трохи масла. Je la pince. Et voilà. Bon appétit. Дивіться, яка краса. Це ж дійсно естетично дуже гарно. Коричневий млинець, білий сир, м'яка, свіженька шинка і жовточок. Майже рідкий. А тепер, щоб всі компоненти були всередині. Так. І головне –
Цей же млинець, він же добре відомий в Україні, його ж називають гречаник. Mais c'est typique français. Oui, c'est la galette originale de Bretagne. Pourrons-nous faire quelque chose vraiment normandise? Proposer la recette pour normandie. Для цього знадобиться місцева ковбаска під назвою андуй, яблуко, вершки, сир камамбер і тертий сир звичайний, твердий, гострий. Salé. Знов таки трохи солоного масла. Je mets mon fromage. Sur toutes les galettes, on met du fromage. Quasiment. Тертий сир в першу чергу. Je mets mes tranches d'andouille. Ковбаска андуй. І тепер камамбер. Et quelques tranches de pommes. Кілька шматочків яблук. Et enfin un peu de crème de Normandie. І вершки. Вже навіть зараз це дуже красиво. Це très joli. Ковбаска має стати гарячою, камамбер розплавитися, млинчик стати ззовні коричневим. І ось тепер все знов-таки загортається. Знов-таки трохи масла ззовні. Ну подивіться, як здорово. О. Краще не буває. Ça c'est le meilleur que j'ai mangé. Merci beaucoup. Яблуко солодкувате, гострий сир. Трохи підсолена, пікантна ковбаска і м'якенькі вершки. Просто супер. Давайте зробимо українською стравою. Гречаники. Українська страва, чому би і ні? Мерсі боку, Вінсон. У кожної країни свої смаки і свої страви. І лише кава існує скрізь. Вона завжди залишається кавою, але в кожній країні смакує трохи по-іншому. Досконалий смак – яскраві враження. Жардін. Кожен смак неповторний. Коли дивишся з протилежного боку затоки і з туманної димки проступає Мон-Сен-Мішель, краще розумієш дивовижність цього острова гори. І здається, нібито з Мон-Сен-Мішелем можна залишитись сам на сам. Помилка. Цей острів завжди був священним місцем. В дохристиянські часи він називався Монтом – гора-могила. Вчені вважають, що тут було язицьке капище древніх кельтів. В 708 році на цьому місці єпископу Лавранському Оберу явився архангел святий Михаїл і повелів створити тут аббатство. Відтоді назва Монт-Сен-Мішель. Тисячі віруючих раніше, сотні тисяч туристів сьогодні. Монт-Сен-Мішель – місце паломництва вже впродовж 14 сторіч. Паломники приходили до Мон-Сен-Мішеля голодними і знесиленими. Їм треба було чимось підкріпитись. І наприкінці 19 століття одна дуже винахідлива жінка, яка сама себе називала Матуся Пулар, а насправді її звали Анет Бутіо, вирішила, а чому б не готувати для паломників омлет? І просто, і смачно, і дуже енергійно. Так омлет став одним з головних брендів Мон-Сен-Мішеля. Тут були королева Єлизавета і Маргарет Тетчер, короновані особи Швеції, Голландії, Японії, знаменитий шансоньє Моріс Шевальє, Ернест Хемінгуей, Вуді Аллен, кого тільки тут не було. І все задля того, щоб просто з'їсти дуже класний омлет. Сьогодні я учень в омлетній матусі Пуля. Крістіна мене навчить, як робити справжній омлет по-сен-мішельський. Бонжур, Крістіна. Бонжур, Владимир. Alors,
Якщо я правильно розумію, ви робите омлет дуже просто. Ну, можна сказати і так. Колись матусю Пуля теж спитали, як вона робить омлет. Вона сказала, у мене є кілька секретів. Я беру кілька яєць, я збиваю їх. Я додаю доброго масла і я засмажую безпосередньо в каміні на відкритому вогні. Подивимось, чи це справді так. Alors, vous êtes droitier? Oui. À la main gauche. Так, тримаємо voilà, comme ça. Оцю мідну мисочку ось так. Comme ça? Oui. Oui. Так, тримаємо вінчик ось так. У Кристіни два вінчика. Кажуть, що це збивання – це найкраща музика омлетної меркуля. Отак, щоб його добре взбити, це дуже непросто. Бон, лисон континюе, а? Бар бін дюба, комса. Дюба, комса. Ага. Бін рентре лер. Ага. Треба більше додавати повітря, треба більше повітря при збиванні, тоді воно краще буде збиватися. Поїхали. Кристіна задає мені ритм. Ага. Та-та-та, та-та, та-та-та. Живий сіє. Поїхали. Головне бути в правильному ритмі. Це і є секрет. Готово. Ось так вже можна смажити. Ось такої консистенції мають бути збиті яйця перед тим, як їх вилити на пательню. На день Кристіна робить принаймні 100 таких омлетів. І вона не втомлюється збивати ці яйця. Так. Тепер дюбер. Беремо масло, солоне, нагадую. Ось так. На відкритий вогонь, а точніше у відкритий вогонь. Розігріваємо цю пательню і розтоплюємо масло. Так, покрутили. А? І виливаємо цю яєчну суміш на пательню. Voilà. І просто ставимо на палаючі дрова. Безпосередньо на палаючі дрова. Як це фантастично виглядає. У вогні чорна пательня і майже білий омлет. Омлет має перестати бути рідким. Він має запектись, стати трохи твердуватим. Ось тоді можна рухатись далі. О! Без всяких додатків, просто омлет. Яка краса. Куштуємо. Так, бачите, без всяких ножів. Виделочками. Салі? Ага. Одну половинку залишаємо солоною, а до другої додаємо цукру. Так, куштуємо солону. Хто не готував яєчню? Всі готували. Але повірте, такої ви ніколи не куштували. Це маленький шедевр.
Так. А з цукром? Кристін, це фантастик. Крістіна, це просто унікально. Я ніколи не їв омлету з цукром, але це так тонко, так делікатно. Це фантастика. Вчиться робити правильний омлет. Це делікатесна страва. Не думайте, що це просто засмажені яйця на сніданок. Якщо до нього ставитись як до делікатесу, він буде ось таким делікатесом. Крістін, je vous remercie beaucoup. Це Канкал, межа Нормандії і Британії. Дуже важливе місце для гурманів. Чому? А тому, що тут вустричні плантації. От зараз, під час відпливу, їх добре видно. 400 гектар вустриць. Чи не найкращі вустриці в Європі? Мільйони і мільйони молюсків. І найголовніше, їх можна скуштувати просто з моря, найсвіжішими, через 10-15 хвилин після того, як їх витягли з сіток. Вирощувати вустриць дуже непросто. Вустричну молодь викладають в сітки, які називаються пош. Щомісяця кожну сітку перегортають. І так впродовж 4 років на всій велетенській плантації. Лише в 4-річному віці вустриці годяться в їжу. Зараз спробуємо, як же їх все-таки відкривають. Компри. Підрізаємо, оп, і відкриваємо. Ось, який це має вигляд. Ось вона, вустриця. Ось. 12 вустриць. Ціною приблизно 70-75 гривень. Разів 10 дешевше, ніж в київських ресторанах. І вони ж свіжі, вони ж з моря. Ось зараз дізнаємось, який справжній смак канкалу. Беремо вустрицю, відкриваємо її, акуратненько все зі стінок зішкріпаємо. Трохи лимонного соку. І боронь Боже, без всяких виделок. Ось так. Ось коли вустриця смакує по-справжньому. Коктейль з маленької вустриці, трохи морської води і трохи лимонного соку. Ось справжній смак свіжої вустриці. Тут. Канкалі. Подорож у гарній компанії – неодмінна умова гарного настрою. Ми відкриваємо світ на смак разом із кавою «Жардін». Кавою, що володіє особливою нотою. «Жардін» – кожен смак неповторний. На західному узбережжі півострова Котента – це північ Нормандії. Кілька кілометрів від містечка Вовіль – дивної краси місце. Велетенський масив, абсолютно незайманих дюн. Дюни і море. Кількакілометровий пляж, на якому навіть в пік сезону, ну, практично лічені люди. Вправо майже нікого, вліво майже нікого. Лише якісь залишки дотів Другої світової війни – ти і море. Рідкісна можливість залишитися на самоті. Якщо когось це цікавить, можливо, це одне з рідкісних місць, де така можливість ще є. Крайня північна точка Нормандії – маленьке село з назвою Омонвіль. Тут будинок Жака Превера. Письменника, поета, сценариста, він автор сценарію фільму «Набережна туманів», «Діти Райка»,
Його, до речі, добре знали в радянські часи в Радянському Союзі. Він приїздив в Радянський Союз. Там така історія була досить цікава. Їх привезли з групою французьких письменників, це був 33-й рік, і, показавши всі надбання соціалізму, попросили, а чи не могли б ви підписати листа вдячності товаришу Сталіну? Превер був першим, хто відповів «ні» в жодному разі. Разом з ним, так само «ні», відповіли і інші письменники, члени делегації. Тут, в цій його кімнаті, добре відчувається характер, настрій Превера. Він був ліриком, власне, за це і цінували його поезію. «Rappelle-toi, Барбара, il pleuvait sans cesse sur presse ce jour-là, et tu marchais souriante, épanouie, ravie, ruisselante sous la pluie». А в російському варіанті це звучало так. «Помніш ли ти, Барбара, як над Брестом шов дощ з утра?» Мікаел Таривердіїв написав пісню на ці слова, вона звучала в фільмі «Доля резидента». «Rappelle-toi, Барбара, il pleuvait sans cesse sur Brest, ce jour-là. Et tu marchais, souriante, épanouie, ravie, ruisselante sous la pluie, ô Barbara, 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 Barbara». Український варіант. «Пам'ятаєш те, Барбара, того дня падав дощ безупинений на Брест. Ти йшла, посміхаючись злий, у потоках води вся розквітла і щаслива. Пам'ятаєш те, Барбара?» Превер вперше приїхав до Нормандії ще 30-річним і просто закохався в ці місця. Але цей будинок він купив, коли йому було вже за 70. Він сказав, це буде мій останній притулок. Так воно і сталося. Він прожив тут 6 років. Чудове нормандське історичне містечко Ле Ферте-Массе, чудова історична площа. Дуже правильне місце для того, щоб приготувати історичну страву. Страву, якій вже понад 1000 років. Зараз ми з Лораном, бонжур, Лоран, бонжур, будемо готувати дуже, надзвичайно, я б сказав, екзотичну страву. Їй не лише 1000 років, вона ще і досить незвична за компонентами для нормального пересічного українця. Отже, називається вона «Tripe aux brochettes». Це називається «рубець на шпажках». З чого він складається? Перш за все, всі частини шлунку корови, тобто рубець, книжка, сичуг і сітка. Далі цибуля, морква, масло, петрушка, кальвадос і сидр. Ще одна дуже важлива деталь. Ми готуємо її в місті, яке називається «La Ferté-Massé», c'est correct? «La Ferté-Massé». Це місто вважається столицею цієї страви, це делікатес. Сюди з'їжджаються їсти його з усієї Франції. І тут навіть є братство цієї страви. От поруч з нами два члени цього братства. Бонжур, Пол. Бонжур, Владимир. Бонжур, Франсіс. Бонжур. Я знаю, що у корови в шлунку є, власне, рубець. Мені здається, що ось це рубець. Книжка, так вона називається, бачите, за ці листочки. Сичуг, міхур такий здоровий. І сітка, якщо я не помиляюсь. Якщо я помиляюсь, то хай знавці коров'ячої анатомії мені це подарують. Бум! On va tailler des morceaux. Так.
нарізаємо на шматочки. Alors maintenant, on va couper les morceaux et on va jeter tout ce qui n'est pas bon. On fait comme ça et là, on enlève ce qui n'est pas bon. Voilà. Я, до речі, хочу вам сказати, я не знаю, чому в Україні зараз рубець перестав бути популярним. Тому що, в принципі, я знаю, він є в татарській кухні, він є в турецькій кухні, він є в середньоазіатській кухні. От тепер я для себе відкрив і у французькій кухні. Але я жодного разу не бачив на наших ринках рубця в продажу. Книжка. Le feuillet. Ага. І так само треба зайве відрізати і нарізати маленькими шматочками. І залишається лише ось така основа і невеличка частина цих листочків. Лоран це робить дуже вправно, тому що він не лише кухар, у нього ще й м'ясна лавка. Він спеціаліст по м'ясу взагалі. І це, власне, шлунок, тобто рубець. Ось такий от вигляд мають шматочки вже самого рубця. La panse. La panse. Так воно називається по-французьки. Ну, я сподіваюся, що це сичух. Donc, c'est l'élément... А може я й помиляюсь. Знов таки кажу, хай мені вибачать. Donc, c'est l'élément principal, et on va tailler une це головний елемент. Його треба нарізати певного розміру. Завдовжки приблизно 15 сантиметрів, завширшки приблизно 7 сантиметрів. Зсередини всі шматочки зачищаються з внутрішнього боку. Я не випадково сказав, що цій страві понад 1000 років. Вона належала до улюблених страв Вільгельма Завойовника. А Вільгельм Завойовник, який в 1066 році взяв Англію і став першим її великим королем, він розумівся на їжі. Він у свої останні роки вже був такий товстий, він так любив поїсти, що він не міг вже залазити на коня. І він вигадав для себе першу дієту, дуже оригінальну. Він нічого не їв, він лише пив. Не просто воду. Ось шпажки. Б'єт. Це s'appelle? Б'єт. Б'єт. Це un bois qui ne donne ni goût ni couleur. Ça c'est quoi ça? Noisetier. C'est du bois de chez nous. Це горіхове дерево можна брати, наскільки я розумію, горішник. Тому що він абсолютно і без запаху, і не дає смаку, і не дає кольору. Et taille la main. Ну і як ви, сподіваюсь, добре бачите, всі ці шпилечки, вони вистругані вручну. Au milieu, 1,5 cm. Посередині, але з одного краєчка втикаєте оп приблизно на 1 сантиметр, щоб шпилька пройшла. Le feuillet. Так, шматочок. La caillette. Шматочок. І знову le bonnet. Такий шматочок. Et on roule. Загорнули. Et on serre le plus fort possible. Натягли якомога сильніше, затисли. Оп. Voilà. Et après, on coupe les bords. Ки відрізали краєчка. Voilà. Так. Зробимо дуетом, так би мовити. Беремо шпильку. On pique 1,5 cm du bord. Voilà. Так, посерединці приблизно в 1 сантиметрі від краєчка і десь приблизно... Comme ça. Voilà. C'est bon. Après, un morceau de feuillet. Un morceau de feuillet. C'est ici, voilà. C'est là. Un morceau de caillette. Un morceau de caillette. Comme ça. Un morceau de bonnet. Un morceau de bonnet. Et après, on roule. On roule. Та йоки-палки, не виходить же ж. C'est pas assez. Oh non. Hein? Non, non. Oh non. C'est pas... Він каже, що цього недостатньо. Все б'є? Ой, все б'є. І тепер ось цим от гардеманом ми його втикаємо сюди. Я навчуся. Це дюро. Це дюро, б'є. Єс! Ось воно вийшло. Тепер я зрозумів, так робити можна. Так, і відрізаються краєчка. Так. Відрізали. Відрізали. Овочі. Єдине, що з цих овочів нарізається, це морква.
Беремо ось цей спеціальний горщик, який французи називають тріп'єр. І тепер всі ці рулетики закладаються всередину. Voilà. Maintenant on va mettre les carottes. L'oignon. Цибулька цілком. Le bouquet de persil. Букетик петрушки так само цілком. Перець. Encore un petit peu. Voilà. Le sel. І сіль. Voilà. Ап. Du cidre. Так, це сидр. Et ça, ça combien du cidre à peu près? La moitié. Пів пляшки сидру приблизно. Calvados. Mm-hmm. Oh, on met tout, hein. Allez. Voilà. Et du beurre. Et масло. Voilà. Et on va mettre le couvercle. Закриваємо кришкою. Et c'est tout. Et c'est tout. Et on met à cuire au four 14 heures. Et la température? 80-90. Ось важлива інформація. Закриваємо кришкою, ставимо в піч або в духовку. На яку температуру? 80 або 90 градусів, не більше. 80-90. І знаєте, скільки воно буде готуватись? 14 годин. І тепер в піч, в духовку. Вона. Після 14 годин очікування в печі, нарешті ця чудова страва дочекалася нас. Ай-яй-яй, якого вона кольору і якого вона аромату. Я запрошую вас хоча б подивитись просто туди, бо аромат ви не відчуєте. Але подивитись прошу. Ай-яй-яй, дивіться, якого вони вигляду. А? Краса, да? Типу до сос. Ага. І вуаля. У мене від нетерпіння вже слинка тече. Алло. Гуд. Лисон комансе. Це неймовірний смак. І хай ніхто не думає, що це м'ясо третього чи другого сорту. Це вищий клас. On en prend au petit-déjeuner le matin. Ah oui, très bon. Вони цю страву їдять на сніданок і дуже люблять її на сніданок. Donc, la confrérie. А ще наше братство перед Різдвом організує чемпіонат на кращий рубець. Pour le concours de la meilleure tripe. C'est pour les régions. Місцевий чи ні, загально? Ні, загальнонаціональний. І багато людей бере участь? Ну, 50, 60, до сотні. Ось вже біжіть на ринок, шукайте рубець і спробуйте зробити це самі. Це можна зробити, я переконаний. Це надзвичайно смачно. Merci beaucoup encore une fois, Laurent. Et j'ai un cadeau pour vous. Oui, voilà. C'est pour vous. Merci beaucoup. C'est une bonne qualité. C'est une bonne qualité comme votre plat que vous avez préparé. Я передаю подарунок Лорану і сказав, що це такої ж гарної якості, як і його страва. Je crois qu'avec le tripe, ce serait bon. Je vais essayer. Merci. Merci beaucoup. Merci. Тисячі років тому по всій цій бухті стояли кораблі вікінгів. Сьогодні по всій цій бухті ресторани. Я от думаю, а якби вікінги не прийшли сюди тисячі років тому, скільки смаків втратив би світ?